Сьогодні 80-ті роковини початку масових розстрілів у Бабиному Яру. Саме 29 вересня 1941-го нацистські окупанти почали жорстоку страту людей. І за два наступні дні кількість жертв сягнула 34 тисяч. Пам'ять загиблих хвилиною мовчання вшанував президент. Володимир Зеленський поклав квіти до пам'ятника страченим гітлерівцями у Бабиному Яру. Він наголосив, що за цією трагедією понад 100 тисяч людських життів та мільйони скалічених доль. Адже серед розстріляних не лише євреї, а й українці, роми, військовополонені, пацієнти психіатричної лікарні. Жертвами Голокосту в Європі стало щонайменше 6 мільйонів євреїв. Кожен четвертий убитий був з України. Тож важливо зберегти цю пам'ять для прийдешніх поколінь. Для цього з 2019 року територію Бабиного Яру перетворюють на місце, де можна гідно вшановувати жертв Голокосту.